Підтримка українських оборонців – в пріоритеті. Вінницька міська рада спільно з громадою та за підтримки міжрегіонального координаційного гумштабу передали українським військовим чергову партію допомоги. На фронт вирушили 5 тепловізійних «Мавіків 3Т». Ціна одного такого дрона – понад 180 тисяч гривень. Для українських військових «Мавіки» є вкрай важливими. Ці бойові пташки дозволяють в будь-який час доби виявляти ворога та завдавати по ньому нищівних ударів. Якість, до речі, цих мавіків на достойному рівні, це не, ну, я скажу, що це дуже велика допомога від Вінницької громади, за що ми їм вельми вдячні. Кожен такий мавік, він додасть впевненості нашим бійцям, які знаходяться на лінії бойового зіткнення. У нас сьогодні з бюджету виділено майже 1 мільярд на допомогу, на безпеку та оборону саме для наших військових. На регулярній основі ми підтримуємо 37 бригад, постійно 37 військових частин, можна так сказати. І на разовій основі ті до нас, які звертаються, ми підтримуємо.